так, почесними грамотами та квітами вітають кращих представниць прекрасної статі з майбутнім міжнародним жіночим днем у Довгинцівському районі. Пані Ірина стала єдиною жінкою, яку відзначили нагрудним знаком за заслуги перед містом. Під час не може втримати сльози, адже така оцінка її кропіткої 30-річної роботи в гімназії не може не хвилювати. Вже більше 40 років я знаходжуся в одному ж тому самому приміщенні. Працюю з прекрасним колективом, маю прекрасний колектив учнів. І тому, можливо, сьогодні так склалося, що саме 8 березня, жіночий день, я отримала ось таку нагороду від нашого міста, як визнання, мабуть, моєї діяльності, що дуже, дуже хвилює. Не грамотами одними, вже за традицією до свята 8 березня організували святкову концертну програму. Своїми виступами тішили присутніх творчі колективи району. Привітав з весняним святом усіх жінок і голова Довгинцівської райради Ігор Ратінов. Сегодня, в канун Международного женского дня, 8 марта, самый светлый, самый первый весенний праздник, мы будем поздравлять наших самых любимых, самых дорогих женщин. Поэтому в нашем зале сегодня будут лучшие награждены, это порядка 150 человек, немало. Вот. Ну, хотя была бы наша возможность, мы поздравляли всех до единого, потому что каждая женщина заслуживает нам внимания. Бажаю щоденної уваги зі сторони рідних і близьких та приєднуюся до привітань із майбутнім святом усіх представниць прекрасної половини Ніколь Беленко, Микола Чебуренко та увесь перший міський.